У Львові частішають випадки викрадення авто. Зловмисники ж мають кілька улюблених марок. Рейтинг авто, що потрапляють до так званої групи ризику, очолює Honda. Найбільш популярними серед крадіїв є Accord та Civic. Також у переліку такі машини, як BMW та Toyota. Саме останню позашляховик Toyota Prado просто з-під дому викрали у Дмитра. Я збирався їхати в Карпати, і в 6 ранку я прокинувся і побачив, що машини нема. Одразу викликав поліцію. Я давав оголошення на Facebook, в себе на сторінці, там по групах. Та наразі усі пошуки безрезультатні. У поліції розповідають, спочатку цього року у місті викрали вже 126 автівок. А те, що більшість із них японського виробника, дуже просто пояснити. Виявляється, злодії використовують китайську техніку, а вона найбільше підходить саме до цих машин. Заводська сигналізація сканується за допомогою так званої удочки. Тобто людина з ключом, коли знаходиться на невеликій відстані від машини, і сигналізація ключа, сигналізація машини між собою з'єднується, тоді за допомогою апаратури воно сканується, і пізніше вже злочинець, коли підходить до машини, він просто сканує, елементарно заводить даний автомобіль. Тож, аби вберегти свою автівку, рекомендують використовувати передусім так звані механічні секретки. Це замки, які блокують кермо або ж коробку передач. А ще не варто шкодувати грошей на надійні системи безпеки. Є різні охоронні системи різних типів. Це і просто сигналізації двосторонні, сигналізації з GSM, з GPS, сигналізації, які можна ставити на обслуговування в охоронних компаній. З'явились нещодавно такі укріплюючі плівки, які клеються на шкло автомобілів. Вони можуть бути як прозрачні, так і вже з ефектом тонування. І це шкло, ну, скажімо так, стає значно важче розбити чи взагалі неможливо. Вартість систем охорони від 2 до 20 тисяч гривень. Тобто практично кожен автомобіліст може обрати ту сигналізацію, яка йому по кишені. До слова, з початку року знайшли 48 викрадених машин, а це близько 40%. Марія Панчишин, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.